Окупанти втратили на тривалий час ще один корабель. 7 квітня 2024 року на території військово-морської бази ворога у місті Балтійськ, Калінінградської області Росії, внаслідок пожежі виведено з ладу ракетний корабель Сірпухов. Про це повідомили у ГУР. Сірпухов російське судно проекту 21631 буян М, спущене державою агресором на воду у 2015 році. Через пожежу всередині ракетного корабля повністю знищені його засоби. Зв'язку та автоматизації. Відновлення боєздатності сірпухова потребуватиме тривалого часу. Йдеться у повідомленні.